за підтримки голови Вінницької облдержадміністрації Валерія Коров'я та Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Вперше в історії Вінниці найпрестижніший в Україні професійний турнір зі змішаних єдиноборств Road to WWFC. 1 липня спортивний клуб «Нокаут». Початок о 20:00. Професійні спортсмени України боротимуться за вихід у міжнародну рейтингову систему кращих бійців світу. Продаж квитків СК «Нокаут», вулиця Батоська, 2, готель «Франція», вулиця Соборна, 34. Телефон 063 106 33 86.